Що ж, у Кіптях активно відбувається зараз підготовка до фестивалю «Осінній фест», який проходитиме вже цими вихідними. І ми запросили у гостю начальницю відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Кіптівської ОТГ Ірину Дубик. Пропонуємо зараз вам познайомитись із нею ближче, а далі детальніше дізнатися, що ж буде таке на фестивалі. Ірина Дубик – начальниця відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Кіптівської ОТГ. Посаду обіймає четвертий рік, має технічну освіту харчової спеціальності. Вільний час приділяє творчості та хендмейду. Доброго ранку, пані Ірино. Ну і одразу таке запитання до вас. Осінній фест, яка його головна мета? Ну і взагалі, яка ідеологія вашого фестивалю? Добрий ранок. Головна мета нашого фестивалю – створити нові умови для розвитку туристично-культурного потенціалу нашої об'єднаної громади. Об'єднана громада наша в сільській місцевості знаходиться, і здавалося б, що можна побачити в селі. І ми, от завдячуючи проєкту «Малі місця, великі враження», намагатимемося створити ті умови, які нададуть нам дасть нам цей фестиваль. Ну, до речі, якщо я правильно розумію, то Кіпті – це оце перехрестя, де ми їдемо з Чернігова на Київ, і там ще є така дорога туди нам на Батурин. Тобто таке перехрестя все ж таки великих шляхів, великих автотрас. Ну, і у вас доволі багато проїжджає різноманітних, ну, і туристів, які їдуть навіть до Чернігова чи кудись подивитися. Але тож, чи мабуть, зупиняються? Або зупиняються. До речі, колись мені розповідали, що в Кіптях був якийсь ще кемпінг, прямо от на цьому от. І називався «Три сестри». «Три сестри», так. Так, дійсно, географічно дуже гарно розташований Кіпті. Колись це називалось «Три сестри» на честь сестер-побратимів країн тепер – Білорусія, Росія і Україна. Адже саме в нас знаходиться це розгалудження. Чи зупиняються люди? Звичайно, вони проїжджають, у нас є дуже гарна заправка «Вог», де найпрекрасніша кава, лате. Я сама особисто люблю там попивати, і коли приходимо туди, то я завжди кажу, що… Але це ж не єдиний такий захід, да, заклад, куди можна поїхати. Закладів, якщо будете їхати, то, звичайно, не можете не проминути церкву, яка зараз будується в нас. І от все, що ми маємо, будемо намагатися показати у нашому фестивалі. Адже перший початок ранок, перша половина дня буде спрямована на туристичні напрямки. Поїздка. Так. Давайте тоді детальніше про сам фестиваль. Як взагалі відбувалася ваша підготовка до виграшу цього проєкту? Чи ви спочатку написали проєкт, заклали туди фінансування і отримали повне фінансування на те, що ви заклали? Чи ви отримали певні кошти і вже, відштовхуючись від того, що маєте, готували програму? Справа в тому, що все почалося з ідеї. Хотілося створити щось таке цікаве. Мені не давало, особисто я одного разу побачила, почула історію про місто Мишкін, де проживає 5 тисяч людей. І вони створили такий туристичний потенціал, який приймає 100 тисяч людей. На фоні інфраструктури «Кошкін дом» – це готель, «Мишкін дом» – це ресторан. І тобто ось в такому напрямку. Я почала думати, ну що ж є в нас таке цікаве? Але так як я не лише очолюю відділ культури, сім'ї, молоді та спорту, а є і депутаткою сільської ради, я розуміла, який це бюджет. І я розуміла, що дуже багато відкритих питань, на які зараз ОТГ треба звернути першочергово. А що таке фестивалі, для чого? Це здавалося незрозуміло. І так виникла ідея писати проекти. Звичайно, що це був не перший мій проект, який я написала, але цей проект він спрацював. Тобто це грантові гроші, які прописували ми повний обсяг ось цих локацій, турів, екскурсій. Ми писали, скільки. Фінансову частину мені допомогла оформити наш фінансист. Наразі це заступник голови об'єднаної громади Ірина Іванівна Корогод. Вона це все склала мені в екселівську таблицю, але попередньо я їй надала цифри, моніторячи, що це, скільки може коштувати. Ви такий ідейний натхненник. Ну, виходить, що так. Проходило це відбір в три етапи, і останній етап, третій, ми мали поїхати в Київ і представити вже власноруч з презентацією про наш проєкт розповісти. І саме там ми дізналися, наш проєкт був написаний на 850 тисяч гривень, і саме там ми дізналися, що ми не можемо скористатися капітальними видатками. Тобто ми маємо взяти в оренду, а придбати нічого не можемо. І тоді нам змінили суму на 249 тисяч.
тисяч. Порізали три рази. Так. Ну, виходить, що так, але я щаслива від того, що зможу на фестивалі презентувати в сільській місцевості професійну сцену з професійним звуком. Ми зможемо змонтувати рекламу, ролик, який вже зараз маємо. Це все завдячуючись Міністерству культури та уряду України, який підтримує сільську місцевість і надає нам нові можливості. Що люди зможуть побачити на самому фестивалі? Як довго він триватиме і яка програма приблизно? Ну, я вам скажу так, що на наш фестиваль потрапить тільки цілеспрямований турист. Тому що, от як ви кажете, проїжджаючи кіптями, буде великий вказівник, де ви зможете побачити, що вам туди на фест. І фест буде проходити в лісовій зоні. Тобто це буде неймовірно, не випадково він називається осінній фест, тому що це осінь, це неймовірна краса яскравих золотих кольорів цієї пори року. І от з 9-ї години наші місцеві грибники будуть чекати туристів, які захочуть піти відправитися в ліс за грибами. Тобто за грибами можна піти, да. Так? А давайте от просто об'єктивно, так, осінь – це не лише гарна пора, але це ще й дощова пора. Чи не боїтесь ви, що дощі вам завадять? Ми для грибів це якраз плюс. Ми для сподіваємося, грибів, що якщо дощ буде, то він буде на протязі тижня, а в суботу буде яскраве сонце, такий прекрасний день, на який ми чекаємо цілий рік. І от о 9-й ми відправимося за грибами. Нас поведуть самі професійні грибники. Навіть якщо вже в нас і не вийде щось з грибами, тому що ну, це від природи залежить, то ми приготували сюрпризи. В альтанках будуть чекати місцеві господині, які приготують на кострі прямо там якусь юшку, якийсь супчик, який ви скуштуєте прямо у лісі. Також о 9-й ранку відбудеться екскурсія по храмам об'єднаної громади у Вовчку, в Підлісному. Це храми 18-го століття. А на завершення ось ця нова церква, яка знаходиться у Кіптях. На якій відстані ці храми знаходяться? Я так розумію, пішки треба буде пройти? Ні, у нас заплановані маршрути, будуть вас чекати автобуси. Локації з 9-ї години вас орієнтовно будете дивитися стрілочку, але орієнтовно є, якщо подорожувати з Чернігові, то це вже на завершенні населеного пункту, а подорожуючи з Києва, це на початку населеного пункту Кіпті. Там є Міраж, такий готель, і є лісовичок. Оце буде вам стартувати. То ми так зрозуміли, що о 9:00 всі розійдуться, хто по гриби, а хто ні, по церкву. Ні, будуть і о 10:00. О 10:00 буде пентбол, ви зможете погуляти в лісі. Також о 10:00 ви поїдете на возі з коником на сіні по лісу, лісовими стежками покатаєтесь. Якщо зустрінете грибників, то з ними сфотографуєте з їхніми кошиками. Також о 10:00 ви відправитесь на аероклуб, на сільський аероклуб «Прогрес». Це 7 кілометрів від Кіптів. Що таке аероклуб? Так? Це дроп-зона, на якій літають самолітики, на якій стоять планери. Також є інструктора, які навчають людей, які жодного разу не були в небі, але вони хочуть здійснити самостійний стрибок, то вони розповідають, і на протязі дня ви можете це зробити. Тобто можна буде навіть стрибнути з парашутом? Так. Так. І або покататися, якщо на це у вас не вистачить сили духу, волі, то просто покататися на літачку над нашою територією для того, щоб помилуватися. Це заманливо. Так, зараз всі екстремали чернігівські одразу такі до екранів. Так, де це, де це? Єдине, що ну, мене турбує, наприклад, техніка безпеки. Наскільки безпечно так от стрибати з парашуту? Ви не боїтеся якихось там технічних неполадок? Маю особисто досвід самостійних стрибків, тому можу впевнено, впевнено рекомендувати інструкторський склад, який там працює. Це досвідчені люди, і це програма чисто технічно, все там у них досить професійно. Наскільки я пам'ятаю, то у «Прогресі» там у нас дуже часто люди приїздять і стрибають саме там у нас, у Чернігівській області. Тож, Марія, я думаю, в них вже все відпрацьовано. Так, я це підтверджую. Чим плануєте таким феєричним завершувати цей фестиваль? Зазвичай, знаєте, якийсь концерт, святкова програма, там фейерверки. Що ви запланували?
з 11-ї години на галявині, яка буде називатися «Урочище Прохода». Там буде працювати безліч локацій, контактний зоопарк для діток, алея можливостей, де будуть представити різноманітні страви, господині, які будуть готувати. І навіть конкурс ми організували на кращу страву, основним інгредієнтом якої стане картопля. А приз буде свинка. Жива? Маленька свинка, так? Жива, так? Жива. Клас. Буде і майстер-класи, де ви зможете лозоплетінням займатися, ганчарством, ковальством. Буде флешмоб, де жінки будуть вишивати і об'єднувати свої рушники в один великий, який буде називатися «Рушникова доля України». Звичайно, ми організували квест для дітей, який буде називатися «Картопляний квест». І одна з локацій з 12-ї години це буде називатися «Жива сцена», де будуть виступати не лише колективи нашої об'єднаної громади, а й наші товариші, друзі, які приїдуть з Львівської області та Сумської області. Так, давай. А от на завершення в нас є сюрприз. Це буде наша українська зірка. Можливо, це не така яскрава, як про які ми мріємо, але наразі я не хочу розповідати, тому що він нам пообіцяв записати відеозвернення до наших туристів. Отак, не будемо розкривати всі інтриги. Насправді, як на мене, вже багато цікавинок, якими можна заохочувати туристів приїжджати. Я особисто вже готую рюкзак для того, щоб стрибати з парашуту. От тому ми вам дуже дякуємо. Сподіваємося, дійсно, що все вдасться. Єдине, що просимо вас на оту от камеру ще раз анонсувати, коли, де, з якої години і як довго. Привіт, наш дорогий турист. Я, Ірина Дубік, та вся моя команда запрошує тебе на осінній фестиваль. Для цього тобі потрібно взути найпрекрасніше взуття, але без підборів. Обов'язково одягнутися по тій порі, яка буде зранку. Ну і прихватити трошки грошей, якщо тебе ніхто з наших господинь не погодує. Тоді ти зможеш сам придбати. Ну, а локації, з якими можете ознайомитися, будь ласка, заходьте на Фейсбук. Є в нас сторінка «Осінній фест Кіптівської об'єднаної громади», де залюбки зможете прочитати про всі локації, які ми не змогли зараз висвітити. Так, так. Ну і все це буде відбуватися коли? 19 жовтня о 9 годині ранку екскурсійні тури, а о 12:00 починаємо урочисте відкриття фестивалю.